почуття глибокої відповідальності перед країною, перед сучасниками, перед минулими і прийдешніми поколіннями, спонукали мене прийняти рішення кандидувати ще раз на посаду президента України. Я прошу у виборців мандату на те, щоб гарантувати незворотність європейської і євроатлантичної інтеграції, гарантувати незворотність нашої незалежності, щоб відновити територіальну цілісність країни, принести в Україну вигідний Україні мир, щоб завершити побудову сильної, успішної держави, здатної забезпечити порядок, добробут і безпеку кожного українця. Бо добробут, безпека і порядок аж ніяк не менше важливі, ніж армія, мова і віра.